Частина перша. Лукашенко – політичний мертвий. Він б'ється за своє фізичне виживання. Він тверезо усвідомлює, що він нелегальний і нелегітимний з усіх можливих точок зору. Йому банально треба вижити. Момент другий. Те, що почали знімати техніку аж у Білорусі, насправді є хорошою новиною. Чому? Власні російські ресурси вичерпуються і вони вдаються до єдиного союзника, якого вони насправді мають. Чи воно допоможе переламати хід війни? На мій погляд, не допоможе. Може, відтягне певні сили із, можливо, скажімо, із Східного фронту, але на легальний перебіг війни не вплине. І на мій погляд, на цю хвилину сухопутний удар з боку Білорусі є мало ймовірний, навіть з тих міркувань, що у бік Західної України. Це величезна мережа лісів, густих лісів, а також так звані Прип'ятські болота. А в бік столиці, ну я впевнений, що за 8 місяців наші Збройні Сили зробили усе можливо, щоб інженерні споруди були там такого рівня, щоб навіть миш не могла проскочити.